Напередодні новогодніх і калядних святов популярною у покупників становиться піротехніка. Тим часом для представників гандлю, які реалізують такий товар, існує шерех потребуванняў. У приватності строго заборонений продаж піротехніки дітям во взрості до 15 годов. За порушення предугледжений штраф до 10 базових величинь. Окремя того, суб'єкти гандлю, які займаються продажем піротехніки, повинні притримлюватися технічного регламенту Митного союза і правил пожежної безпеки. В обов'язковому порядку продавець повинен ознайомити покупника з інструкцією.